У дворі будинку на вулиці Леніна, 23, загорілося сміття. Через кілька хвилин до місця виклику прибули пожежні. Своєчасні дії не дали полум'ю перекинутися на стіни прилеглих будівель. Жителі будинку розповіли, що подібна ситуація трапляється вже не вперше. З обуренням згадували і ЖЕК номер 1. Просимо начальника ЖЕКа, і вас дуже просимо, обратіть внимание на наш цей мусорник. Ми вже 1001 раз і в горисполкомі були, де ми тільки не були. Нас і вже Томер писав, нас ніхто не хоче. Оце що, дивіться, дитина, вон до, на п'ятому етажі маленька дитина. Я не можу ні постирати, ні балкон відкрити. Ну така жара на дворі, совість вже в кінці кінців якусь маєте. Воно ж взагалі, тут же можна вже задушитися, тут я взагалі не представляю, як ми тут живемо, в яких условиях. Мало того, що ці мухи нас заїдають, тут заїдають у цього гнидника мухи, на тобі ще запалити взяти. Саме у той день, коли сталося займання, зі слів мешканців будинку, сміття вивозили. Одразу це помітити, звичайно, важко, хоча контейнери і порожні, та навколо просто навали бруду. І головна біда не в тому, що сміття вивозять або не часто, або не так, як належить. Люди скаржаться, що до їхнього будинку зносять пакети чи не з усього мікрорайону. Наша проблема в тому, що вся округа сюди несе сміття. Ну вся. Толстого сюди несе, Кумпанько сюди несе, Еталон сюди несе, базару ці всі сараї сюди несуть. Наші діти що? Наші діти гірше всіх. Вони що, не мають права жити так, як всі? Он, в смітнику воно росте. Сміття вивозиться, як їм виходить. Але куча завжди отакі тут є.